сьогодні ми детально поговоримо про наступне. Про те, як ми взагалі вирішили оце і реалізувати цього Леобота 1.0. Покажу я демонстрацію ідеєшки, тобто як ми там пишемо код, як то там виглядає. В загальному, які завдання і які рішення в нас виникли на тому етапі версії Леобота, і в кінці того всього ми подивимося демку. От. Так, взагалі все почалося з того, що ми вирішили зробити робота нашого в симуляції. Тобто, виходить, як Любомир розказував, що ROS дозволяє використовувати симулятор Gazebo, і в цьому симуляторі, відповідно, вже можна промоделювати нашого робота. І промоделювати його таким чином, що ми можемо, по-перше, створити оцей зовнішній світ нашого робота і самого робота, тобто ми можемо створити, і вже відповідно додаємо там до нього ці стеки навігації, додаємо до нього там всі фічі, тобто датчики і так далі. От, але знову ж таки першою задачею було створити світ, в якому якби буде їздити наш робот. Добренько. Ми взагалі вирішили, щоб то було, скажімо так, не стидно показати. І той світ, ми вирішили зробити, що це буде картинна галерея. От, і наша картинна галерея – це якраз картинна галерея, що біля цього, біля Стефаника бібліотеки знаходиться. Я там пішов, все детально пофотографував, картини, план сфоткав. І, відповідно, вже повернувся додому, то все там пообробляв у фотошопі. І, скажімо так, почав вже роботу саме над створенням цієї галереї в симуляції. Як то все працює? Ми використовуємо, в першу чергу ми використовуємо докер-контейнери. Тобто, дуже зручно, тому що то не засмічує систему, тому що часто там доводиться ставити якісь бібліотеки, щось там пішло не так, чи щось ми там поламали, ми просто докер застрілили і починаємо собі, тобто відкрили новий докер і починаємо по-новому просто працювати, тобто дуже зручно. От, і в цьому докері нашому стоїть, по-перше, ROS Kinetic. І цей ROS, він також має там оці вже включені в себе цей повний пакет, він має включений Arvis і має Gazebo включений в себе, тобто ті всі пакети там стоять. І так само в цьому докері стоїть PyCharm, Qt Creator, там Midnight Commander для того, щоб ми, скажімо так, могли там по директоріях цього докера лазити туди-сюди, і Git там стоїть. Відповідно, весь код ми пишемо в PyCharm. І зараз я, скажімо так, спробую продемонструвати, як то все буде виглядати. Ми запускаємо, в першу чергу, ми запускаємо докер-контейнер. Ми запускаємо, і виходить, що... Зараз зроблю, можливо. Зараз, секундочку, він запуститься, тут 2 секунди, він трошки треба почекати, що він запустився. Трохи то займає часу, але то зараз він... Відповідно, тут запуститься зараз цей консоль, яка називається Термінатор, і ми вже з тої консолі оцього докера якраз і будемо продовжувати всю нашу роботу. У нас стартанув термінатор, вже відповідно в цьому термінаторі якраз ми і проводимо всю нашу роботу. Так, трошки його зараз збільшимо, щоб було видно. От, ну і виходить, стартуємо PyCharm. І вже отут у нас виходить, цей проект якраз наш створений. І, відповідно, всі наші пакети, все це отут. Значить, от така, грубо кажучи, структура самого проєкту.
Кожен пакет, от, наприклад, тут це є пакет веб-сервера, той, що ми, ну, скажімо так, багато писали. Получається, що кожен пакет в себе включає от CMake-файл і CMake-ліст, який якби є інструкціями для збірки потім, і package XML. І виходить, що цей package XML ми тут якби прописуємо всі залежності, які нам потрібні для, ну, для конкретного якогось пакету. От, відповідно, білдається то все командою Katkin make here. Виходить, що є така команда в цьому, в нашому в нашому докер-контейнері. Значить, дивимося. Так, зараз трошки я збільшу шрифт, щоб то все було видно. Так. Так, ладненько, ми тут можемо її просто тут зробити. Так, зараз, секундочку. SRC does not copy. Ага, зараз, секундочку. От так, зараз, так. От, і відповідно, тут виходить, ну, перебілдився проект, так як нічого не було змінено, то воно все відбулося зразу. Таким чином от саме виглядає от то, тобто, ну, все стандартно. Ми, грубо кажучи, пишемо код в PyCharm, тобто щось там міняємо, зразу комітаємо, тобто, і, ну, все як звичайно. Добренько. І от якраз тепер перейдемо до наступного слайду. Зараз. Так. Получається, що от з першою цією нашою задачею почалися якраз і перші проблеми. Тобто от якраз першу задачу це було зробити от симуляцію цієї картинної галереї. І якраз от перша проблема полягала в тому, що Gazebo, ну, не дозволяє редагувати ті от моделі, тобто що ми зробили. Тобто фактично виходить, що її потрібно зробити за один раз. От, і, ну, скажу вам, що то так досить є напряжно, тому що переробляти довелося, ну, десь, я не знаю, разів 5, напевно, переробляв, щоб кожен раз, ну, і від початку до кінця. І так, як, виходить, в нас там було близько 100 картин, то їх всіх треба було розставити, якщо щось ти там неправильно поставив, виходить, і зберіг то, то вже ти потім то відредагувати не можеш. От, і то така, ну, така досить... Ну, така проблема, скажімо так, що от треба було з тим трошки намучитись. От, друга проблема полягала в тому, що самі картини Gazebo, от, ну, самі моделі Gazebo інтегрує зі своєї внутрішньої папки. Тобто та папка знаходиться там десь в кінці тих всіх директорій його, і ми її в Git, звичайно, не включаємо. Тобто ми собі хотіли, ну, хочемо створити, скажімо, окрему папку, яка буде дозволяти там і, ну, і, скажімо, інтегрувати її в Git, і щоб нам було зручно, щоб вона була зверху директорії. Відповідно, щоб відповідно, якщо ми з якоїсь цієї зовнішньої папки інтегруємо ті, ну, вставляємо ті картини, то виходить, що сам код, бо Gazebo, оця вся картинна галерея, це, грубо кажучи, це здорова така XML на 36 тисяч строк. І відповідно виходить, що цей, що вона там, ну, інтегрується по-іншому. Тобто цей код виходить не такий, якщо б ми інтегрували оті картини з цієї якраз, ну, низькорівневої папки models. От, і, ну, для того там довелося написати, от завдяки Андрію ми написали, він написав цей скрипт, який перековбасив той наш, грубо кажучи, XML, і, ну, він став працювати таким чином, як треба. От, але то була така досить, ну, серйозна проблема. От, і третя штука полягала в тому, що всі картини, виходить, мають сумарно займати не більше 30 кілобайт. Тому що Gazebo буде тормозити.
От тому, ну от теж ми спочатку зробили ті всі якби картини, а виходить, що от, ну, кожна модель в Gazebo, то є якби така, ну скажімо, папка. В тій папці є своїх пару папок, в яких є XML, і десь там теж всередині тих всіх XML-ів знаходиться сама картинка, так як воно виглядає. І виходить, що, ну, що знов таки, щоб поміняти тих всі 100 картин, ну, всіх 100 картинок, потрібно було заходити в кожну цю папку і то міняти. От. І щоб, ну, щоб так не робити, то теж от в Ubuntu там була спеціальний оцей скрипт, який теж дозволив то зробити, скажімо так, одною командою, просто його запустивши. От тепер, ну, в результаті в нас вийшло щось отаке. Тобто, це от наша ця картинна галерея, тобто, що біля Стефаника. Тобто, от в нас вона вийшла от, ну, таким чином. От. І тепер, коли вже картинна галерея, ну, була готова, то ми вже могли собі перейти, получається, ну, вже до наступних задач, тобто вже безпосередньо до моделювання робота, тобто до створення там якихось, ну, своїх, займатися тим стеком навігації, там хтось там мав робити вигляд самого робота і, ну, і так далі. Тобто, ну, вже до задач, які були безпосередньо пов'язані з роботом. От, ну, а мені дісталася задача. Тобто ми собі так вирішили, що виходить, що ми хочемо, щоб наш робот мав голову. І причому ця голова мала мати на собі стереокамеру. Тобто, ну, і ми з цієї стереокамери в окулярах віртуальної реальності фактично мали мати, ну, мали бачити то, що бачить наш робот. Відповідно. Ну, тобто ви вдягаєте окуляри віртуальної реальності, вставляєте телефон і передає, ну, і бачите те, що бачить робот. Відповідно, коли ви крутите головою, то робот так само має, ну, в режимі реального часу не повертати, ну, голову, щоб це, ну, тобто було, виглядало так, як він то бачить. От. І, значить, з якими, виходить, ну, задачами, ага. Получається, що цей, що ми знайшли, цей. Ну, я знайшов аплікушку в інтернеті, яка, кажу, хлопці, має все готове, VR-сет. Тобто ми просто її би собі взяли, та й було б все добре. Ну, не треба би було нічого, скажімо так, цей там писати. От. Ну і відповідно, той слайд якраз демонструє, як я виглядаю в очах своєї команди, тому що зі мною в команді там Андрій, який там head of software на Shadow, 17 років в IT, Любомир, 15 років в IT, PhD, ступінь має ще там пару цих програмістів рівня сеньор, ну і я отам отак десь приблизно виглядав. От, відповідно, ми вирішили робити, ну, своє кастомне рішення, яке буде ще й до того всього працювати через веб, тому що, ну, щоб там не заставляти, по-перше, там юзера качати якісь аплікушки, по-друге, щоб не заморочуватися зі всіми цими операційними системами. От, і, ну, тобто таким чином. Так, добренько. Значить, тепер постає питання, як зв'язати оцей ROS з вебом. Тобто, ну, виходить, що ми хочемо браузер зв'язати от з ROS-ом. І от в ROS якраз є от стандартний така бібліотека, правильніше сказати, що то сервер, ROS Bridge він називається. І оцей ROS Bridge сервер, він так якби зовнішній API для ROS, він дозволяє його зв'язувати фактично зі всім, ну, зі всім фактично, чим ми хочемо. От. І, ну, і в тому числі з браузером. І якраз виходить, що в JavaScript є реалізована бібліотека, яка називається RosLib.js, спеціально для ROS. От, і відповідно, ми якраз от в цьому зі сторони ROS от піднімаємо цей сервер RosBridge, в браузері якраз імплементуємо цю бібліотеку RosLib.js, і відповідно вже через оті всі штуки ми комунікуємо. Так, от, перейдемо далі. Значить, в результаті того всього у нас вийшло то, що ми підняли, ну, також ми підняли там в нашому веб-пакеті, підняли Node.js сервер, який викидав дві веб-сторінки. Одна веб-сторінка, це виходить якраз от сторінка для VR-сету, то, що ми її зверху тут бачимо. А друга сторінка, це якраз наш пульт, виходить, був. Тобто, ну,
Ну, фактично, тобто ми ще зробили сторінку, з якої можна було просто там керувати роботом вперед-назад, вліво-вправо, повертати головою. От зараз я про ті сторінки трохи детальніше розкажу, але ну от в загальному от була от така штука. Тобто на JS-сервер, який викидав дві сторінки, до цих сторінок там підключалася оця Roslib.js, і воно там через IP-шки з'єднувалося з цим Rosbridge-сервером. От. І зараз от ми детальніше проговоримо про цей веб-інтерфейс, як він виглядає. Значить, тут з лівої сторони ми бачимо, от якраз це симуляція йшла з картинної галереї, тобто це от з цієї стереопари в газібо. Получається, що отут це вигляд з лівої камери цього робота. Взагалі, от в газібо є такий плагін, який якби ну, дозволяє просимулювати стереокамеру. От було питання, що як, ну, як от працювати з камерою. Получається, що от, ну, просто в газібо є плагін, ми його просто там ставимо, грубо кажучи, і він якби дає можливість от, ну, там, бачити, ну, передавати відео потік з камери на цей, на, ну, вже відповідно тут в нашу веб-сторінку. От, і отут з правої сторони, получається, ми бачимо от якраз з Arvizu, тобто імплементацію Arvizu, то, що показував Любомир. Тобто тут ми можемо роботу безпосередньо задавати, тобто точку, в яку він має приїхати. От, і так само получається, що є плагін для вебу, який ну, реалізований там якою, ну, фірмою, яка, ну, скажімо так, дає його задурно. Тобто ми фактично просто імплементували отут той, получається, цей плагін, що от якраз з Arvizu передається ото зображення. То, ну, фактично то, що робот думає, що він бачить. От, ну, ми ще якби його не закінчили тут доробляти, але ну, фактично ми цей, ми якби його тут, ну, вже скажемо, на якійсь там гілці заімплементували. От, тут кнопки, оце head control, це контроль от якраз головою робота, тобто вліво-вправо і відцентрувати цю голову. От, і получається оці forward, backward, left, right, це вже відповідно, ну, ми рухаємо робота там вперед, назад, вліво-вправо. Такс. Перейшли ми до наступної сторінки. Оце якраз VR, оця сторінка VR, тобто то, що фактично юзер мав би бачити, получається, на цьому. Ну, в себе там на телефоні, тому що він вставляє, ну, в 3D-ті окуляри. І, ну, получається, що тут йде якби оцей відеопотік з двох камер. Значить, для відеопотоку в ROS є такий спеціальний веб-відеосервер. От. І саме його, оцей веб-відеосервер, ми використали для того, щоб от, ну, передавати відео, тобто з цієї стереопари на оцю веб-сторінку. От. І ми зараз можемо подивитися, що в нас тут вийшло, от коли ми перший раз запустили робота. Що тут у нас вийшло? От дивимося, отут справа, це виходить, оце якраз відкрита ця сторінка VR-HTML, тобто з VR-сету. От зараз я даю команду роботу повернути голову. Бачимо, от як стрім там йде? Тобто він йде з лагами. От зараз я ще раз перекручу, покажу. Тобто от там в праву сторону екрану дивимося. Бачите, от зараз повертає робот голову, і от стрім йде з такими, виходить, затримками. Відповідно цей. Значить, що ми, як ми то питання вирішували? Ну, почав я писати, ну, ми насправді не знали, що то зробити треба, то що то треба зробити і цей. Такс. Получається, що цей. Получається, почав я писати на всі Stack Overflow і типу, питати, що таке, чому той веб-сервер так тормозить, тому що ну, фактично то єдине рішення для ROS, і ніби такий серйозний інструмент, і такі йдуть лаги з відео. От, і ну, писав я там до всіх на ROS Answer, всюди, і ніхто, ну, фактично ніхто не знав відповіді. От, і виходить, що, ну, що вийшло. Так, що я десь в Ютубі натрапив на відео, яке, от, скажімо так, ну, де от чувак теж запустив оцей відеосервер, і у нього все просто йшло просто ідеально, тобто без, ну, без лагів, без нічого. От, та я почав йому писати, кажу, що то таке в тебе. А він цей, він каже, та ну, в мене просто все запрацювало з цього. Ну, фактично, просто я запустив і все працює. З коробки. Та єдина от різниця була між, ну, між ним і між мною в тому, що він запускав то з реальної камери. От, та я запустив зразу теж реальну камеру. І що ви думаєте? От зараз побачимо,
що у нас тут відбувалося. Так, от я рухаю камеру, і бачите, і практично, ну, без затримок, там, якщо затримка якась є, тобто, ну, все працює, ну, гладенько, класно і цей. От, ну, і тут я, тут ми, коротше, зрозуміли, в чому була проблема, що проблема була насправді не в сервері, а справа була в Gazebo. Тобто Gazebo от видає відео потік от з такими лагами. От. Ну, відповідно, ми почали його любити після того ще більше. От. Але ми ту проблему теж вирішили, можна сказати, тому що ми от якраз от Андрій поставив в себе цей на комп'ютері NVIDIA, це, ну, драйвера для відеокарти, і запустив оцей докер-контейнер якраз спеціально з драйверами для цієї карти. І відповідно от та проблема, от, ну, частково, можна сказати, була вирішена, тобто вона почалася, ну, нормально, та й вже відеопотік більш-менш нормально передаватися. От, зараз ми поговоримо про то, які рішення нам якраз треба було зробити для оцього нашого VR-сету. От, виходить, для того, щоб, ну, зробити оцей VR-сет на мобільному телефоні, треба було от вирішити декілька таких нетривіальних задач зі сторони вебу. І в першу чергу це треба було зробити то, щоб, ну, екран був фулскрін. От, і, ну, ми почали думати, тобто там якось забирати, получається, оцю верхній браузері, оцю верхню строку. Мучилися ми з тим, коротше, і цей, ну, довго мучилися. І так само друга проблема була в тому, що повинна бути також landscape мода. Ну, тобто, що от коли юзер бере телефон, що воно йому, типу, ну, не пере, ну, коли ми телефоном рухаємо, виходить, що по гіроскопу там цей міняється положення екрану. І треба було, щоб ця мода була landscape залочена. І був якраз оцей фулскрін. От. І як виявилося, ну, як виявилося потім, що от браузер дозволяє зробити оцю landscape моду тільки в випадку, якщо вже є готовий фулскрін. Тобто залочити її, ну, просто так не можна. Тобто її можна залочити тільки в випадку, коли є фулскрін. А оцей фулскрін, його можна зробити тільки по кліку. Тобто, ну, тобто зразу відкрити от сайт, що він от був у фулскрін і landscape мод, так не можна. Потрібно, щоб був якби якийсь клік, тобто згода юзера. От, і відповідно тоді він якби дозволяє оцей вже зробити оцей фулскрін і landscape мод. От, і третя проблема получалася в тому, що, ну, оскільки наш потік, відеопотік передається в цьому, ну, там звичайні ці JPEG файли, то ми його приймаємо в HTML на tag image. Відповідно, якщо ми на тегу image, то у нас через якийсь час получається сторінка просто гасне. От ми юзер вставляє цю штуку в телефон, там 2 хвилини щось він поробив, і сторінка раз і загасла йому. І потрібно було якраз от зробити так, щоб та сторінка не гасла ще до того. От, і тут ми використали, от є бібліотека спеціальна, вона називається NoSleep.js, так. І фактично вона якесь там мінімальне відео десь там запускає в фоні цієї сторінки, і тому, ну, і сторінка тут не гасне. От, і ще одна штука, щоб от зразу, скажімо так, от коли юзер тільки відкриває нашу веб-сторінку, щоб зразу от вона була оця landscape мода і full screen, то так можна зробити тільки в випадку, якщо ми додамо от файл маніфесту до цього, до веб-сторінки. Там от зараз з'явилася можливість така в цьому в HTML5, що ми можемо додати оцей маніфест. І то воно не буде працювати зразу, а буде працювати тільки в випадку, коли ми є така в браузері функція додати на головний екран. Тобто ця веб-сторінка фактично ставиться, ну, так як аплікушка виглядає в нас на екрані мобільного. От, тільки от зробивши оті всі маніпуляції, ми можемо добитися от того, ну, того фулскріну, якого ми, ну, якого ми хотіли для оцього VR-сету. От, тобто, ну, такі досить, ну, нетривіальні задачі для вебу, і ми, ну, дійсно ними трохи там, ну, помучилися над тим. От, і також цікава задача була от саме, ага, ще, до речі, скажу пару слів про гіроскоп. Тобто от голова, коли юзер повертає головою, то дані, виходить, з гіроскопу через цю веб-сторінку і через цей RosLeap.js передаються вже до Роса. От, але, ну, там фактично, ну, то не було складно то зробити, тому що там браузер дозволяє то робити просто, там, ну, фактично ми там цей слухаємо
ті повертання його, і там є такі коефіцієнти альфа, бета, гамма. Ну, тобто це просто там гуглиться, це ну то зразу зробилося. От. І далі поговоримо про от, безпровідний джойстик. Ми хотіли зробити, щоб от, виходить, той наш робот в симуляції їздив ну, за допомогою якогось безпровідного джойстика, тобто, що не треба було там конектитися там, в цей комп'ютер і цей. Відповідно, ну просто ми, скажімо так, хотіли використати от звичайний там геймпад, тобто там Bluetooth геймпад. І тут поставило ну, запитання, до чого той ну, геймпад ну, підключати. Розумно, ну якби ну так на перший погляд здавалося би логічно підключити його ну до комп'ютера, в якому є ну на якому якраз і запущений той робот. От, але виходить, що цей наш, ну, по-перше, цей наш Bluetooth, він по-перше, от, ну, в звичайних цих геймпадах він там 8 метрів має, та, той Bluetooth тягне. І ну, ми не хотіли, якби, ну, скажімо так, обмежувати радіус дії того робота, тому що все ж таки він працює у нас по Wi-Fi. І, цей, ну, і ми, скажімо так, теж почали думати, як би то обійти цю задачу. Ну і плюс не всі комп'ютери теж мають у цей в себе інтегрований Bluetooth модуль, тобто, можливо, навіть би довелося ще там докупляти якийсь саме цей Bluetooth модуль і втикати в цей комп'ютер. І ми вирішили, що він повинен підключатися, якраз у цей Bluetooth джойстик повинен конектитися до нашого телефона. Тобто, от телефон, що ми вставляємо в VR-сет, до нього має законектитися оцей Bluetooth джойстик, і вже відповідно з Bluetooth джойстика він має, ну там з цього Bluetooth джойстика через телефон, і мають передаватися через цю веб-сторінку, передаватися сигнали для робота. От. І тут ми теж сильно, ну, скажімо так, трохи заморочилися, бо виходить, що зараз ну, тут ціла, скажімо так, як пише на Learn JavaScript, там ціле кодло кросбраузерних несовмістимостей виходить в цій штуці. І, ну, взагалі, якби JavaScript дає от стандартний веб-Bluetooth API. От. Але там, якщо подивитися на той код, він там на цих на промісах написаний, ну, коротше, то було так цей, напряжно, скажімо так. І ми вирішили поступити простіше. Получається яка штука, якщо от ми Bluetooth наш джойстик спарюємо з мобільним цим телефоном, то він оприділяється як клавіатура або як мишка, в залежності від моди, яку ми виберемо на цьому нашому самому джойстику. От. І виходить, якщо ми ну, вибираємо моду, коли він оприділяється як клавіатура, то ми фактично можемо вже фіксувати події on-key mouse і on-key down, ну, то як звичайної клавіатури на цій веб-сторінці. От. І виходить, що там є теж оцей кей-код, тобто кожне нажаття, як, ну, кожне нажаття має, кожна кнопка, грубо кажучи, має свій кей-код. От. І тут, ну, тут теж тут ціла якраз таки ця плеяда тих несовмістимостей, тому що відкриваєш, наприклад, програму, яка запускає, ну, ту саму програму, яка запускається от в Firefox, і та програма, яка запускається в Chrome, і ці кнопки, вони там трекаються по-різному або взагалі не трекаються. Коротше, така тут штука виходить. Ну, але фактично ми, ну, ми зробили так, щоб оцей джойстик, він по цих кліках на кнопку фактично передавав ті дані в цю веб-сторінку. От, ну, поки що це не, ну, джойстики, якби, ну, воно працює тільки поки що через цей, через Chrome, от, але, ну, я думаю, що там можна потім буде якось вирішити, поки що ми то не вирішували, що воно, якби, було кросбраузерне. От, так, ну, фактично про то все, що я тільки що говорив, то є Leobot 1.0. Leobot 1.0, він існує в симуляції тільки, тобто, ну, його нема, скажімо, там, в реалі, але він існує, ну, тільки от в нашому, скажімо так, віртуальному світі. От, значить, зараз от ми активно ведемо розмови над Leobotом 2.0, то вже буде робот в реалі. От, він має мати цей меканум колеса. Зараз на наступному слайді я покажу, що, ну, хто не знає, що то ті меканум колеса роблять. От, але, ну, фактично, він буде зроблений з алюмінієвого профілю. Такі профілі спеціальні продаються, тому що вони дають, ну, досягнути певну, ну, необхідну точність. І, ну, тому що якщо зробити, скажімо так, щось там трошки криво, то ті вже колеса будуть їздити, ну, типа, робот буде їхати не прямо, а буде от мати якийсь кут повороту. І, відповідно, як, ну, ми будемо використовувати той профіль, щоб воно було точним.
От. І виходить, зараз тут буде відео, хто не знає, що таке ці меканум колеса, зараз ми цей покажемо зараз, секундочку. От, і виходить, от він отак дозволяє роботу їхати в боки. От, отак він, наприклад, дозволяє там роботу їхати. Ну і відповідно вперед-назад також він дозволяє. От, тобто фактично от, ну, ця 2.0 версія буде на цих меканум колесах. Leobot 3.0 ми хотіли би зробити на отаких колесах. Це от запропонував Любомир, саме такі колеса, от, нам всім дуже сподобалося, але ми поки що вирішили почати з трохи простішого. От, ну, тому що фактично це поєднання Y-shaped коліс, які дозволяють роботу їздити по сходах. І плюс вони, от бачимо, там на кожному кінці цього Y-shaped колеса підключене ще колесо цього. Ну, меканум колесо, яке теж буде дозволяти йому отак їхати, ну, тобто в боки їхати, по сходах їхати, от, ну, таким чином. Плюс він буде там управлятись голосом, можливо, там ще буде цей такий 3D-екран, ну, коротше, поки що то тільки розмови все. От, ну, і активно зараз теж ведуться розмови над Leobot 4.0, він буде виглядати отак і захищати планету від космічної нечисті. От, ну, це, звичайно, жарт. От, але, ну, скажімо так, плани якісь у нас є, ну, трошки амбіційні, тому що цей, ми хотіли би, от, ну, от як ми взагалі перше познайомилися з Андрієм, то Андрій сказав, що, виходить, є дуже багато робототехнічних конкурсів, які зараз там проводяться, там, зокрема, в Дубаях, там, в Китаї, тобто, в яких можна брати участь, і там, ну, досить, ну, непогані ті, ну, призові фонди, там, от в Дубаях був щось призовий фонд, там, щось декілька мільйонів доларів, от. І, ну, ми би отак хотіли, таку, можливо, то така велика наша мета, ми би хотіли теж, ну, брати участь в цих конкурсах, от, з робототехніки. Ну, але для того, щоб взяти там участь, треба ж вміти того робота зробити і вміти, скажімо так, щось цей. Ну, і саме от для того ми якраз і робимо цей проект Leobot, тобто, щоб навчитися того роз, щоб підівчитися. Тобто, ну, тут задача не в роботі телеприсутності, а задача от просто, ну, щоб, скажімо так, вивчити роз. От, ну, тому то є в нас така можливість, скажімо, і щоб, ну, щоб, скажімо, цей роз вчити. І виходить, це наша група на Фейсбуці, от, і ми, ну, так, цей, вона там відкрита, то туди додаються там якісь наші останні розробки, туди додаються всякі там тематичні, виходить, там пости про робототехніку і так далі, тому долучайтеся. От, так само хотілося б, ну, щоб знайшлися ентузіасти, які б долучилися і до нас в команду, тому що нас є мало, скажімо так, того всього Leobot ми робимо так дуже помало, от, і, ну, відповідно, якщо б були ще якісь люди, то було б, звичайно, краще. От, це код Leobot на GitHub, виходить, він відкритий, всі можуть там зайти, дивитися, задавати якісь там нам питання в Фейсбуці, чи там де завгодно. От, і зараз у нас буде демонстрація. Так. О, зараз ми запустимо якраз Gazebo і в ньому цю картинну галерею. А, PyCharm закрити. Ага, окей. Зараз. Екзит. От, виходить, відповідно, то наша вже картинна галерея в цьому, в Gazebo. Такс. От, такс. І зараз ми ще запустимо наш веб-сервер. Тобто, ну, кожен пакет, тобто кожна частина ROS, вона, грубо кажучи, кожен оцей пакет, він запускається окремо. Тобто, фактично, я в консолі, от, ну, там, кожен пакет запускаю от через команду. Так, о, в нас стартанув цей сервер. І зараз Максим вийде сюди от з телефоном, в якому джойстиком. Так, там все спарилося.
відкривається. У мене, значить, на телефоні запущений Chrome. І в ньому... Так, а я зараз в той час. Власне, чекай, блядь. Ну, секундочку. Взагалі, робили цю сторінку таким чином, щоб вона працювала і на всіх браузерах, на всіх платформах. Тобто, я запускав себе на айфоні, і воно теж показувало. Показувало стрім, показувало екран. Тільки єдине, що Bluetooth-джойстик поки що тільки під Chrome і тільки під Android, але там інші коди, і, в принципі, це можна реалізувати для того, щоб йшло так само і на айфоні. Також плюс айфона в тому, що там Retina дисплей, і, відповідно, коли ви маєте окуляри, тут є дві лінзи, і воно збільшує. І на екрані з дрібним зерном ви будете краще бачити краще зображення. От. І таким чином якісніше буде картинка. От. Так. Ще така особливість, коли ставиться сюди телефон, то ви будете мати, як ви бачили, дві окремі стіни, двох окремих камер, і вони мають проєктуватися на очі. Тобто, коли я ставлю сюди телефон, я його налаштовую таким чином, що? Таким чином, щоб зображення з двох частин проєктувалося прямо мені на зіниці і сходилося в стереокартинку. Слухай, у тебе там цей закритий VPN? Так, зараз, секундочку. Зараз. Основна частина робота взагалі в нас, вона, ну, з якою принаймні мені доводилося працювати, це веб-сервер. Самого бекенду там мінімальна частина, там велика частина це те, що йде на JavaScript написано, на фронтенді, що стосується відео, стосується безпосередньо деяких обчислень, тобто керування роботом, коли на джойстику ми даємо команди, а джойстик у нас підключений, як ви пам'ятаєте, до мобільного телефону. Відповідно, ми пам'ятаємо позицію голови, от, і коли натискаємо кнопки, формується новий пакет для ROS-у, який через, так як показували постеку, через як називається там розбріч, і друга частина JavaScript-ова бібліотека. Спочатку JavaScript-ова бібліотека під'єднується до розбріч сервера, до бекенду, і таким чином цей пакет проходить з телефону на сам ROS-ноду, яка там в симуляції чи в реальному роботі працює. Тато насправді відвалювався цілий час Wi-Fi, коротше, так. Так, ми запустили. У мене вже є зображення на екрані. Ви будете буквально бачити зображення таке, як у мене, тільки в мене воно буде в 3D. Тобто тут у вас зараз на екрані оця індекс HTML, тобто це фактично пульт нашого робота. От зараз я її чуть-чуть зменшу. От, тобто ми бачимо, це пульт нашого робота. От я просто його трохи збільшив, щоб було видно. От, а він зараз вже має оцю сторінку якраз з VR-сетом в себе на телефоні. От він крутить головою, виходить, і там відповідно виходить, ну, робот цю голову свою повернув. От. Так, і зараз він цим джойстиком спробує проїхатися. Тобто вперед-назад оцей, да-да. Так, саме стоп. Так, ні, робот не йде, це джойстик не спарений. Швидше за все, що джойстик від'єднався. Зараз, секундочку, ми ще раз спробуємо спарити цей наш Bluetooth. Зараз, одну секундочку. Так, за Bluetooth. Імпорт забути. В принципі, спочатку, коли ми напускали на слабших комп'ютерах, наприклад, без NVIDIA карти, без драйверів, то воно досить повільно була ця симуляція. От. І тільки потім, коли ми поставили драйвер і налаштували, то пішов швидший стрім з Gazebo, власне, про який Ігор казав. Потім намагалися налаштувати це відео для того, щоб воно йшло справжнім відеопотоком, а не MPEG-файлами.
І тому тоді впевнився в те, що тег відео в HTML він насправді не приймає MHP, і того неможливо зробити блокування таким чином. Бо якби ми мали справжнє відео, то ми б вирішили те останнє питання, там, де потрібно запобігати блокуванню екрану по часу. І поки що зупинилися на тому, що ми лишаємося в форматі HTML, відповідно, це просто HTML, показується екран, не блокується завдяки тій бібліотеці JavaScript-ові, яка просто десь в фоні запускає відео. Так, зараз, одну секундочку, все, тут у нас запустився цей. Так, раз. О, так, бачимо, далі стрім працює. Може. Так, от. І зараз тут, наприклад, відкриємо Gazebo. І от бачимо, я нажимаю кнопку на пульті, і робот поїхав наш. От тут. Так, о, Максим зараз повертає голову. Бачимо, оця штука зверху, то голова його крутиться. От так. Робот нас поїхав в бік. От. Зараз назад ми його запустимо. Так, поїдемо назад. От, розвертаємо. Ну, тобто, фактично, отак то відбувається. От, ну, і відповідно, в той час Максим на цьому, на екрані, та, бачив він таку штуку. От, тобто, ну, в принципі, так. В принципі, це все, що ми хотіли показати. От. Так. Добренько. Ви ще зможете підійти після доповіді Андрія. Зараз це буде? Бо ми планували, можливо, в самому кінці події. В будь-якому випадку ми будемо, так що ви зможете подивитися окуляри, подивитися в 3D, попробувати, як вона працює. Зараз. Так, добре, якщо є якісь питання, то можна задавати. Ні, ми не дивилися. Ми, по-перше, чому не дивилися? Тому що він з'єднується по Bluetooth. Тобто ми не напрямую. От, є якраз, виходить, оце Bluetooth API. От, ми на нього дивилися. От, але нам от більше сподобалося підключити його просто, як, ну, спарити з телефоном, щоб воно як клавіатура, тому що, ну, там, ну, код простіший, я не знаю. От. І що із новинок? Оце веб VR IP ми не розглядали. От, але для роботи, ну, з гіроскопом там, в принципі, ну, немає нічого складного. Там ми просто даємо цей Add Event Listener і на Device Orientation, і там альфа, бета, гамма рахуємо, все, типу, от. Таким чином, так. Так. Так, можливо, ну, можливо, і хотіли би, але, ну, знов-таки, виходить, що от, ну, от через оцю всю крос-платформеність, тобто ми не хочемо тільки це на мобільних телефонах запускати. Ми, наприклад, хотіли, от, ну, якщо ви, наприклад, хочете ці всі сторінки відкрити з комп'ютера, тобто, от, то, відповідно, потрібно ще, типу, ну, якусь аплікуху писати для цього, для комп'ютера. От, тому, якби, я не знаю, ну, вибрали то рішення через веб, воно, по-перше, так, як ви кажете, було менш, ну, менш ресурсозатратним, а по-друге, ну, крос-платформенне. От.